Активісти поставили хрест на сумських дорогах. Розбиті шляхи – вічно гаряча тема, особливо навесні, коли разом зі снігом з доріг сходить і асфальт. У частини водіїв терпець увірвався, і вони вдалися до рішучих дій. Вийшли на акцію протесту і поховали сумські дороги, встановивши хрести прямо у ямах на проїжджій частині. Як усе це відбувалося, бачили мої колеги. Болюча тема для сумських водіїв – стан доріг у місті, які потребують капітального ремонту. Достало. На самом деле ми вкладаємо десятки тисяч гривень в ремонт своїх автомобілів. Кожен день платимо акциз, який заложений в ціну топлива. Ми не бачимо, що за нас хтось переживає. Сумчани ж взялися самостійно інспектувати діряві дороги. У вибоїнах поставили дерев'яні хрести. Це, мовляв, смерть для машин, а ще створення аварійних ситуацій і загроза для життя. А ще хрест сьогодні як символ того, що влада поховала під балачками і обіцянками інфраструктуру міста. Терпець громадських активістів увірвався після того, як один із них втрапив у яму на Білопільському шляху і пошкодив колесо. Акція направлена на те, щоб власті звернули увагу на стан наших дорог, на то, по яким дорогам їздимо ми, на аварійну ситуацію на дорогах, тому що це мішає безпечності передвиження на транспортних средствах, це ухудшує стан технічних автомобілів. Ну, це просто вже надоело. Це тягнеться годами, і крім обіцянки нічого більше не слышно. На місце події учасника акції викликали патрульних і разом з ними складали адмінпротоколи про порушення правил, норм і стандартів при утриманні автомобільних доріг і вулиць. Вопросы будут задаваться до тех пор, что, скорее всего, пока Дорремстрой не поменяет вместе с руководством и, собственно, подход к ремонту дорог. Потому что ямочный ремонт, ну, хотелось бы узнать более глубже, сколько же на него тратится денег, к примеру, и так далее. Деньги – это наши. Кожен водій витрачає власні кошти на ремонт доріг, заправляючи авто. Адже 5% від вартості ціни на паливо є акцизом, які спрямовуються до місцевого і державного бюджетів. Саме за ці гроші і ремонтуються українські дороги. Альона Щербакова, Тетяна Корнієнко та Олександр Олексієнко. Новини СТС.